На сьогоднішній день нема, але в той час, коли були дуже потужні військові дії, коли сутками йшов обстріл, людей просто мешканці хоронили в дворах на території парків. Я думаю, приблизно десь 200-300 людей, на жаль, загинуло. Дуже багато під завалами, 50% міста зруйновано і критичної інфраструктури, і ті завали ще ніхто не розбирав, а там 100% є люди.